Денис Казанський, журналіст, готовий долучитися до нашого марафону. Денисе, вітаю вас в нашому ефірі. Вітаю. Ну що, давайте спершу проговоримо події, які сталися, зокрема, вчора в Севастополі, те, що відбувається сьогодні в Криму, і слушні думки висловлюють гості нашого марафону. Вони говорять про те, що ось такі удари, зокрема, по пунктам базування Чорноморського флоту в Севастополі, це, як фактично, знаєте, новий етап у цій війні. І чимось він, мабуть, добре має закінчитися для нас. Як ви оцінюєте те, що зараз відбувається, зокрема, на тимчасово окупованому півострові, враховуючи сьогоднішні події? Ну, я не воєнний експерт, але ми всі можемо спостерігати, що Україна стала наносити удари по таких об'єктах, по яких раніше не могла наносити удари. І це, очевидно, є свідченням того, що можливості ЗСУ зростають, і Україна отримує нову зброю або сама виробляє нову зброю, яка здатна вражати в тому числі і такі цілі і об'єкти. Тобто відбувається те, про що вже відверто кажуть російські експерти, в тому числі російські пропагандисти, про путінські, про кремлівські. Вони все частіше задаються питанням, а як же ж так? Тобто ми почали цю війну, щоб, значить, демілітаризувати Україну. Путін проголосив, що одна з цілей агресії проти України – це демілітаризація України. Однак, якщо Україна, наприклад, там в травні, в березні, там в квітні, да, в червні 22-го року не могла задавати удари по глибокому тилу російської армії, то тепер вона може це робити. Тобто, відповідно, відбувається не демілітаризація України, а навпаки мілітаризація. Тобто, це просто ще одне свідчення абсолютної бездарності, тупості політики Путіна, політики Кремля. Тобто, вони досягають протилежних цілей, вони роблять тільки гірше. І єдине, що я не можу зрозуміти, чому російське суспільство цього не бачить. Тому що вони просто півтора роки, от те, що вони роблять навпаки, вони шкодять собі, вони роблять гірше тільки собі. І, ну, за логікою, треба зупинитися, ну, досить вже, це ж відбувається повний ідіотизм. Але ні, от вони тут в Україні воюють із зерном, б'ють по зерносховищах, оскільки не можуть, я так розумію, просто вражати ніяких інших цілей там воєнних. А у відповідь отримують такі дуже болісні відчутні удари по своїх воєнних саме об'єктах. Угу. А ви не знаєте, Денисе, цікаво, яка реакція на тимчасово окупованих територіях, має на увазі Донецьк, Луганськ, ну, зовсім ж близенько до нас ці міста. От коли вони це бачать, там є якась реакція? Чи вони теж нічого не помічають, їм здається, що ППО прекрасно працює, і з ними все буде добре? На тих територіях вже давно у людей така похмура приреченість. Тобто вони вже живуть тільки з такою надією, що це колись все закінчиться, але разом з тим вони і цю надію вже втрачають, тому що те, що я читаю звіти от по коментарях людей, по те, що вони там пишуть, там повна безвихідь, вони просто, скажімо так, розуміють, що відбувається абсолютно без жодного змісту, без жодної такої логічної мети відбувається оця м'ясорубка, яка триває ще з 2014 року, і в якій вони стали просто таким витратним матеріалом. І всі, хто міг, там просто вже виїхали звідти, а ті, хто залишилися, вони просто постійно, я б сказав, обговорюють не стільки ці обстріли, а обговорюють вони то, скажімо так, прямо на лінії фронту знаходяться. І більш того, вони знаходяться постійно, скажімо так, під впливом безпосереднім російської армії, яка їздить, наприклад, там їх самих там давить бронетехнікою, як це сталося, там кожного дня буквально когось вбивають просто, або машини російських воєнних на вулицях. От кілька днів тому вони задавили прям свого в центрі Донецька, задавили воєнного кореспондента, який був пропагандистом російським. А до речі, наскільки, Денисе, він був популярний, цей пропагандист? Ну, він був достатньо відомий. Я не можу сказати, що він там, що слово популярність тут доречно, але він був достатньо відомим і мав велику кількість підписників, і дуже часто фігурував в різних відео, інтерв'ю. На нього часто посилалися місцеві
рупори пропаганди. І от вчора, наприклад, дівчину просто в Луганську задавили так само на пішохідному переході, російський бензовоз. Такі новини просто кожного дня йдуть з цих територій. Це просто тому, що от там це територія без закону, де не діють закони, правила, де люди з автоматами можуть просто їздити по вулицях, як їм заманеться, незважаючи там на світлофори, на пішоходів. Це просто ілюстрація того, що там відбувається, да, що кожну людину можуть просто схопити на вулиці, там завтра потягнути на фронт, видати їй там якесь іржаву рушницю і змусити йти в м'ясний штурм. Тобто це постійно відбувається з дня на день, і в цих умовах, я думаю, ну просто у людей вже, знаєте, сил реагувати на обстріли Криму, там на обстріли якихось воєнних баз Росії там десь в тилах, да, у них просто не залишається сил. Вони обговорюють постійно оцю, ну скажімо, наслідки цієї варварської мобілізації. Зараз там дуже багато, там тисячі людей втікали, коли з цих, ну, від мобілізації. Вони були оголошені так званими СОЧ, це абревіатура самовольне оставлення часті. Їх називають СОЧі. І оці СОЧі, їх там тисячі по Донбасу, їх зараз ловлять. Тобто це такий як резерв теж, тобто їх оці такі спеціально навчені бригади бігають і відловлюють цих СОЧі і по місцях, де вони переховуються, щоб знову відправляти на фронт. І є цілі групи, такі пабліки, да, де родичі цих СОЧі, вони створюють такі спільноти і намагаються якось там їх захищати. Пишуть про той безпреділ, який відбувається. Ну, тобто там життя дуже і дуже проблемне і важке не лише через близькість війни, а через, головним чином, через той режим окупаційний, який діє на тих територіях. А навздогін, от ви говорите, у мене зразу згадуються кадри, коли, можливо, ви бачили, там якийсь танк їде по Луганську, так, по вулиці, якась машина стоїть запаркована, танк її щесує, і, тобто, ну, і далі їде. Ну, це такий безпреділ, про який ви зараз кажете. Я розумію, чому вони не реагують на те, що відбувається в Криму, бо в них там страшне. І тим часом хвилинка у нас лишається, але ж там Путін хоче зробити 30 вересня, можливо, бачили, день воз'єднання з тимчасово окупованими територіями. Це, мабуть, якесь свято буде в стилі найкращих російських, так? Ну, можливо, да, якусь показуху влаштують, просто це все буде виглядати як чергові танці на кістках, тому що, ну, настрою святкового точно на тих територіях немає. Це по-перше. По-друге, ну, саме воз'єднання, да, як вони це називають, це абсолютний фейк, тому що за весь цей час, ну, фактично ці території, які Росія оголосила своїми, вони де-факто там не є Росією. Тобто зберігається кордон, не можна людям з них виїжджати, тобто з Донецька, з Луганська, незважаючи на те, що у них там можуть бути російські паспорти, але їх не випустять в Росію. Тобто це люди і другого сорту, їм не можна покидати ці території, тому що там їх продовжують мобілізувати, викидати на фронт, і вони б раді поїхати кудись в Росію, щоб там розчинитися, да? Але їх реально не випускають. Тобто залишаються черги, залишається кордон, залишається ставлення до мешканців цих окупованих територій, які Росія називає своїми, як до людей з іншої країни. Да? Тобто це інші громадяни, це не росіяни, до них ставлення. Знаєте, але ж в пабліках, Дениса, маємо завершувати, бо обмежені в часі, але ж в деяких пабліках вони ж так аплодують Путіну, так же ж вони на вибори ходили, так же ж вони голосували і підтримували його. Ні, насправді вже це точно видно по цих останніх так званих виборах, що там, ну, вже навіть картинки не вдалося створити, не було ніяких черг, людей, в них навіть відео нема, де хтось голосує, тому що реально ніхто не ходив. Це були абсолютно намальовані вибори. Дякую вам, Денисе. Наступного разу поговоримо довше. Денис Казанський, журналіст, був з нами на зв'язку.